Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, і сьогодні у мене в кадрі ось така глоксінія. Справа в тому, що вчора позвонила мені моя донечка, яка працює в квітковому магазині, сказала, що у них помирає фіалка, і запитала, як її врятувати. Ну, на відео зв'язку я не дуже зрозуміла, що це таке взагалі, що це за рослина, бо вигляд у неї, як самі бачите, абсолютно такий майже мертвий, але оскільки вони цю рослину вирішили списати, домовились, що донечка принесе її додому, і я спробую її врятувати. Вже вдома я побачила, що насправді це не фіалка, а глоксінія. Вона абсолютно повністю втратила тургор, і це може статися за кількох причин. Ну, перша причина – це, скоріш за все, її було пересушено, а потім її полили так само, як поливали здорову рослину. Це дуже поширена помилка, тому що коли у нас квітка пересохла, у неї відмирають корінчики. І поливати таку рослину потрібно поступово, потрошку, відпоюючи її водичкою. І ні в якому разі її не можна поливати такою кількістю води, як її поливали, коли вона була здоровою. Друга причина, з якої рослинка може втратити тургор, в даному випадку саме глоксінія, це якщо вона тривалий час перебувала на сонці при високій температурі. Тобто, якщо зауважити, що у нас під Києвом декілька днів була дуже сильна спека, електроенергію у нас вимикають, і кондиціонер у магазині не працював тривалий час, то цілком можливо, що ця глоксінія просто постояла на спеці за високої температури і таким чином втратила тургор. Якщо це у нас перший випадок, тобто саме загнивання коріння через пересушку, а потім перелив, то в такому випадку єдине, що її може врятувати, це перевкорінення. Ну, а якщо це була просто спека, то в такому випадку її потрібно потримати деякий час при нормальній температурі. Для глоксінії це влітку має бути від 18 до 22 градусів по Цельсію, і в такому випадку вона поступово підніме своє листя. Для того, щоб перевірити, що саме з нею не так, нам необхідно дістати її з горщика. В горщику земля транспортувальна, дуже погана, пересушена, і вона поливалася, судячи з усього, жорсткою водою, можливо, навіть відстояною, але в наших краях, навіть якщо я, наприклад, набираю воду з-під крану і відстоюю її, вона все одно досить жорстка, вона містить дуже багато домішок різноманітних у вигляді великої кількості заліза, мулу і інших різних речовин. У мене був аналіз води, і я знаю, що вона дуже погана. Тому не можна назвати догляд за цією глоксінією от саме з точки зору поливу неправильним, бо іншого вибору тут просто немає, особливо якщо це квітковий магазин, де рослин дуже багато, то завозити куповану фільтровану воду – це дуже-дуже нерентабельно. Єдиний варіант, який у нас є, це поливати відстояною водою з-під крана. Ну, давайте спробуємо її дістати з горщика і розібратися, чи все ж таки це загнівання, чи вона так зреагувала на спеку. Мнемо горщик, як завжди, і обережно виймаємо рослинку. Я знімаю повністю весь цей ґрунт, я не хочу лишати жодних залишків його. Він абсолютно мертвий, торфяний, і з того, як бовтається ось стебло, в принципі, вже видно, що все ж таки загнивання було. Шкода, прикро. Глоксінія не так довго у нас росте і цвіте. Це рослинка, яка повністю відмирає на зиму, лишається від неї тільки коріння та стовбур невеличкі, які потрібно підрізати наприкінці листопада, лишивши буквально тут десь 2 сантиметри, і потім їй потрібен період спокою у темряві та прохолоді. Глоксінія – це у нас рослинка, яка росте з бульбочки. Вона набирає досить багато
вологі в себе, її не потрібно дуже часто поливати, але щось із нею пішло не так. Спробую ось тут, так, вона повністю ось тут підгнила. Дуже шкода, бо рослинка, коріння трухляве абсолютно, ось дивіться, воно дійсно було сухе, є живе, але дуже мало. Воно було сухе, потім таки його переливали. Намагаюсь дістатися до бульбочки. Так, я її надломила, тому бульбочку я все ж таки будемо перевкорінювати. Необережно я з нею справилась, але з бульбочкою я зараз спробую все ж таки, хоча б подивимось, що там з нею. До речі, оцю бульбочку, якщо вона жива і не була підгнивша, то в такому випадку її можна теж перевкорінити, просто поклавши у горщик з вологим ґрунтом. Що я можу сказати? Я помилилася і я зіпсувала рослинку. Бульбочка абсолютно жива, вона не гнила, тобто це була спека, але єдиний варіант, який у мене лишився після того, як я зламала рослину, це все ж таки перевкорінення. Шкода, дуже шкода. Ну, що я можу сказати зараз? Ця бульбочка у мене піде зараз на перевкорінення. Вона обов'язково проросте зараз літо, і вона дасть нові рости. Коріння в неї є. Просто, як зазвичай, посажу її в горщик невеличкий. Буду потрошку поливати раз на тиждень, і я впевнена, що вона дасть мені новий рост. Дуже сподіваюся, що ще цього року я побачу хоча б якого вона кольору, як вона зацвіте. Ну, а з цією частинкою так само. Я приберу зараз ось це нижнє листя. Тут такі прямо великі, подивіться, дуже великі листя. Я його ось так приберу. Саме оці великі-великі. Бо вони потребуватимуть багато вологи, а коріння у рослинки немає. Тому ми їх прибираємо. Ось так я зріжу, лишу кілька точок росту. І так само зараз у стаканчик з вологим ґрунтом просто втикну його. Поставлю до фіалок у тепличку, є шанси, що так само цей стовбурець ще пустить корінчики і все з ним буде добре. Не знаю, зараз липень, в принципі, чи встигне воно ще в цьому році щось дати мені, якусь свою красу показати. Ну, подивимось, можливо, у наступних відео подивимось, як воно має бути. Так, бульбочку я посаджу ось у такий маленький горщик. Це 6 см горщик, який для фіалочок. Взагалі глоксіні дуже люблять, коли вони знаходяться на світлому місці з розсіяним сонячним світлом. Це може бути кілька метрів від південної сторони. Так, зараз всаджу свою бульбочку, вкладаємо корінці по боках, так, щоб вони не стирчали до гори. Вкладаю я не тою стороною, вибачайте, щось я так розстроїлася, якщо чесно, засумувала з цим переламом рослинки, що навіть гублюся в словах. Так, кладемо її точкою росту, де у нас був ріст рослинки нашої, ось з цього боку. І засипаємо її землею приблизно так, щоб над бульбочкою у нас було приблизно 1,5 см ґрунту. Стукаємо по стаканчику, щоб у нас не було повітряних прошарків, бо коли вони є, в цих місцях коріння не розвивається, йому потрібен ґрунт. І ось таким чином я її зараз поставлю просто десь у затінку,
буду зрошувати з пульверизатором, щоб водичка у мене доходила лише ось до половини горщика, де лежить моя бульбочка з корінцями. Це буде раз на тиждень для того, щоб бульбочка могла підтримувати свою життєдіяльність і набирати хоча б якусь кількість води. Коли у мене з'являться нові рости з цієї бульбочки, тоді вже можна буде поливати по мірі підсихання ґрунту на половину горщика вже зверху, так, як це ми робимо зазвичай. Також глоксинії, так само, як і фіалки, дуже сильно не люблять, коли їм на листя і на квіти потрапляє водичка. Тому глоксинії можна поливати також знизу, нижнім поливом, або навіть поставити її на гніт. Я цього зараз робити не буду, оскільки гнотовий полив нагнітатиме воду у горщик, листя немає і бульбочка просто згниє. Таким чином ось лишаємо бульбочку. Що стосується верхньої частинки, яку я теж хочу вкорінити, це у мене буде простий стаканчик 100-грамовий. Насипаю у стаканчик свій намішаний ґрунт. Це у мене такий самий ґрунт, як для фіалок. Верховий нейтралізований торф з перлітом та пенопластом. Це мій класичний ґрунт для таких рослин. І трошки ще все ж таки підріжу так, щоб воно у нас, оцей хвостик, був під куточком 45 градусів. Вірогідність корінення таким чином буде вища. Заглиблюємо на приблизно 1-1,5 сантиметри. І ось таким чином я триматиму свою рослинку. Також, якщо, наприклад, ми будемо вкорінювати подібним чином у тепличці, то в такому випадку ґрунт вологий поливати не треба. Просто ось так поставили у стаканчик. Далі ми цю рослинку поміщаємо у тепличку і десь приблизно за місяць вже можуть з'явитися нові рости. Завдяки тому, що стаканчик у нас прозорий, ми зможемо побачити розвиток коріння. Як тільки воно з'являється, то поливаємо рослинку, як зазвичай. Другий варіант, як я вже казала, її можна буде поставити на гнотовий полив, або її можна буде поливати просто з піддончика. Також глоксініям дуже важлива висока вологість повітря. Але нагадую, що на листя та на квіти вода не має потрапляти. Тобто оприскувати глоксинію ні в якому разі не можна. Досягти вологості повітря краще, поставивши горщик на піддон з галькою або вологим керамзитом, за допомогою зволожнювача повітря, або просто розмістити нашу рослинку серед інших рослин. Чим більше рослин стоїть поряд, тим вища біля них вологість повітря. Ось і все. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Якщо так, я обов'язково покажу результат в одному з наступних відео. Ще хочу зауважити такий момент, що якби я не зламала бульбочку, то цю рослинку можна було б просто посадити в свіжий ґрунт, деякий час не поливати, бо ґрунт вологий, якщо сухий, то полити треба. І в такому випадку разом з бульбочкою живу рослинку я б посадила у горщик, який трошки менший, буквально на сантиметр від того, в якому була ця рослинка. Оскільки вона пересушена і у великому горщику, можна було б перелити цю рослину. Ну, а якщо у нас була б підгнила бульбочка, то принцип такий самий. Зрізаємо верхівочку, вкорінюємо і все буде добре. Все, що потрібно вам знати про тургор листя, який втрачено, я вам розповіла. І дуже сподіваюся, що це відео допоможе і вам відродити ваші рослинки. От пройшло 1.5 тижні з того моменту, як я намагалася врятувати і в результаті добила ту нещасну глоксинію. Верхня частина, яку я вкорінила, на жаль, не вижила. Я вже потім зрозуміла, що спочатку потрібно було її поставити у водичку, і потім вже, коли вона відновить потроху тургор, її саджати у ґрунт. А ось бульбочка, яка у мене в землі, вже дала мені новий ростик. І тут наразі, там, якщо придивитися, то вже є 3 листочки. Враховуючи, що сьогодні 26 липня, і за 1.5 тижні вона мені дала ось такий результат, я думаю, що
Цілком можливо, що до осені вона ще заквітне, і я подивлюсь на всю її красу. Отже, будь-яку рослинку можна врятувати, якщо вам цікаво, як це робити, цікаві експерименти, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну а поки що я з вами прощаюся, до нових зустрічей, всім гарної зелені. На все добре, до побачення!